Самогубець, повішений та розстріляний, хвороба Паркінсона, інсульт і серцевий напад. Саме так пішли із життя найжорстокіші світові диктатори. Люди, що тероризували цілі нації. Через їхні режими загинули мільярди невинних. Адольф Гітлер, німецький диктатор, організував геноцид євреїв. За різними підрахунками, з його вказівки близько 6 мільйонів євреїв пішли із життя. Недолюдками або соціально небажаними Гітлер і його послідовники таврували й мільйони інших. Від Гітлера і націонал-соціалістичного режиму, за різними даними, загинули загалом понад 19 мільйонів мирних жителів і військовополонених. Загинув Гітлер, закінчивши життя самогубством. Він вистрілив собі у скроню. В Італії ніколи не забудуть про Беніто Муссоліні, лідера італійського фашизму. У період правління обмежив частину прав і свобод населення, встановив авторитарний режим. Диктатор сконцентрував значну частину влади у своїх руках як провідник фашистської партії та спробував створити італійську імперію, яка була б у військовому союзі з Третім Рейхом. Поразка Італії у Другій світовій війні стала кінцем влади Муссоліні. У квітні 1945 року Муссоліні і його коханка під час спроби втекти з Італії до Іспанії комуністичні партизани взяли в полон і розстріляли. Тіла страчених доставили до Мілану. Вже наступного дня трупи вивішили на головній площі міста разом з тілами інших фашистів на глум натовпу. Товариші! Йосип Сталін – ще один із найжорстокіших диктаторів в історії людства. Правив у період Радянського Союзу. Тоді загинуло безліч людей. Сучасні історики оцінюють кількість смертей у 15-20 мільйонів. Люди помирали в таборах, їх розстрілювали, хтось помирав від голоду у важкі для країни роки. Сам Сталін дожив до глибокої старості. На момент смерті йому було 73 роки. Причина – інсульт. Франциско Франко – відомий диктатор в Іспанії, мордував людей до 1975 року. Він піддавав своїх опонентів під цензуру, створив політичні концтабори і узаконив смертну кару для деяких людей, які виступали проти нього. Диктатор страждав від хвороби Паркінсона – дегенеративного захворювання, що призводить до проблем із рухами. 30 жовтня 1975 року впав у кому та вже 20 листопада помер у віці 82 років. Саддам Хусейн – диктатор з Іраку. Першими ж діями після того, як прийшов до влади, стали масштабні репресії проти керівних партійців Баасу. 22 вересня 1980 року віддав наказ про вторгнення на нафтові поля Ірану, що стало однією з причин довгої та кривавої Ірано-Іракської війни, яка коштувала країні понад півмільйона життів. Під час війни іракці використовували хімічну зброю. Саддам Хусейн втратив владу після вторгнення американських військ до Іраку у 2003 році. Спершу його заарештували, а у 2006-му засудили до смертної кари за вбивство 148 іракців у 1982 році. Тоді він учинив різанину у відповідь на замах. Його таки повішали. Сьогодні при владі є теж багато диктаторів. Башар Аль-Асад – президент Сирії. Махмуд Ахмадінежад – президент Ірану. Кім Чен Ин – лідер Корейської Народної Демократичної Республіки. Олександр Лукашенко – президент Білорусі. І, звичайно ж, Путін.